Слава Господу! Незабаром буде молитва загальноцерковна, а також конкретні потреби, є великі нужди, які народ чекає, особливо цієї молитви. Сьогодні котрий раз переконуєшся в тій людській мудрості, як хтось сказав, якщо ми всі прийшли сьогодні, щоб щось взяти, всі до єдиного, то ми підемо з нічим. Але якщо ми всі сьогодні прийшли, щоб щось дати, всі до єдиного, обов'язково з чимось підемо. Обов'язково підемо. Звичайно, не всі могли бути учасниками в співі навіть, але в молитвах, особливо в молитвах, ми можемо віддати молитву свою сьогодні за конкретно чиюсь потребу і проблему. І безпосередньо перед молитвою я хочу сьогодні прочитати Слово Боже від послання, соборного послання святого апостола Петра, розділом 4 з 7 по 11 включно вірші. Кінець же всьому наблизився, отже, будьте мудрі, пильнуйте в молитвах. Найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нехоті. Служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, що Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава і влада на віки вічні. Амінь. Слава Господу! І якщо ми були уважні під час читання цього тексту, то ми звернули на один зворот. Особливо зворот, і вже наперед скажу, що він у Слові Божому зустрічається 50 разів. 50 разів. Ми читали про те, що майте щиру любов один до одного. Служіть один одному і будьте гостинні один до одного. Які хороші слова. От ми були сьогодні в зібранні майже вже 2 години. Ким ми до цього були один для одного? Ким ми є сьогодні один для одного? І ким ми, скільки нам Господь дозволить жити, будемо на цій землі один для одного? Хто ми є один одному? Боже Слово – це не просто нам сьогодні хоче наголосити, нагадати, підкреслити. Ви знаєте, я більше скажу, особливо мені улюблений, дуже люблю вірш, Псалом 118, 4 вірш, де написано, що ти видав накази свої, щоб виконувати твердо. Ти повілял, ти заповідував, щоб виконувати, Господи, твої накази дуже пильно, пильнувати. І оце один з наказів, я хочу сказати собі в першу чергу, всі 50 разів, це не є побажання. Хочете – любіть, хочете – не любіть. Хочете – це якась пропозиція нам це робити. Це Господній наказ. Близько 50 повелінь. Це імператив, це накази для нас, Слово Божому, щоб ми кимось були один для одного, щоб ми щось робили один для одного, власне, щоб ми щось проявляли один до одного в дарі, який нам Господь дав, в любові, щоб ми були один до одного в мирі, щоб ми один одному бажали добра, щоб ми один одному співчували. І одне із співчуттів – це, звичайно, сердечна наша молитва в домі молитви, в церкві Господній. Від малесеньких років діти навчені, співчуваючи молити, молитися до нашого Господа. І ось правда за того, кого Господь помістив у церкві своїй. Ми прочитали ще раз і ще раз. Мати щиру любов. Коли ми читаємо і перше послання Івана, коли ми читаємо і друге послання Івана, зокрема, 1 Івана 4:7-8 каже: «Улюблені, любіть один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та знає або відає Бога». Любіть один одного. 1 Івана 4:11-12 Цей самий розділ, 11-12 віршем говориться: «Улюблені, коли Бог полюбив у нас так, то повинні любити і ми один одного». Ми повинні любити. А вже в другому посланні, Іван 1:5, друге послання Івана 1:5 написано. І тепер він благає пані, до якої адресований його лист,
що він пише заповідь і нову заповідь, але й ту, яку ми маємо від початку, щоб ми любили один одного. Як до соборне послання до всієї церкви сьогоднішній вечір у нашому місті, саме тут Господь говорить до мене, до всіх нас, щоб ми любили один одного, та конкретно до пані, до тебе, сестро, до тебе, брате, конкретно, чи любимо ми один одного. До Колосян вже апостол Павло записав, до Колосян 3.9 каже, не кажіть неправди один на одного. Не кажіть ніякої неправди, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками, терплячи один одного і прощаючи одне одному взаємно, коли б хто мав на кого скаргу. Так, як Господь простив вам, чиніть і ви так само. Ось повеління Господнє, хто ми є один для одного, ким ми повинні бути один для одного і прийняти сьогоднішній вечір, ми повинні, якщо цього не зробили, рішення тверде, хто ми є один для одного, як ми повинні шанувати один одного, поважати вище один одного, любити один одного, не говорити неправди один на одного. Ми маємо в Божому Слові, коли читаємо перше послання до Солунян, 4 розділом з 13 по 18 вірш. І ми ці слова читаємо на похоронних служіннях, коли згадуємо, хто помер, то нам Боже Слово говорить, щоб ми не сумували про покійних, щоб як інші не мають надії, бо ми віримо в те, що наш Ісус помер і воскрес. І ми через Ісуса Христа воскреснемо в нашому Господі. І далі йде Слово Боже, що Господь як це зробить, при якому наказі. Але 18-й вірш говорить, отож, потішайте один одного цими словами. Потішайте, і що церква робить на цій землі. Коли людині тяжко і приходить горе в сім'ї, людина йде в церкву Господню, дає потіха один для одного. Один в одному. Це ж саме перше Солунян, вже 5-й розділ. Перше до Солунян, 5-й розділ. З 1 по 11-й вірш розпочинається розповідь про те, про які часи тепер нелегкі ми живемо, брати. І він пише нам, що дійсно, що прийде і погибель, і прийде загибель, щоб ми пильнували, що нам не треба спати, що ми були тверезі, бо той, спить уночі, той, хто напивається, напивається вночі, ніби Господь не прийде, Господь ніби не бачить. Багато релігій на цій землі, релігій людських саме, триматися, бо Бог бачить до вечора. Бог вночі їхній не бачить. Вночі що хочу творять. Розумієте? Але 11-й вірш знову нам першого послання до Солунян, 5-го розділу, 11-й вірш каже, утішайте тому один одного і збудовуйте один одного. І ви це чините. Розумієте? А ми, як Слово Боже говорить, утішайте один одного і збудовуйте один одного. Давайте подивимося, чи прожив я цих 3 дні від неділі, чи я будував сім'ю, чи я будував дітей, чи я є... Біля мене все будується, все так ладно, чидно. Ми ж є будова Господня, ми в тілі є, правда? Ми є храмом Духа Святого. Чи хто ми є? Чи не руйнує моє життя, як ми сьогодні чули? Чи не руйнує моя ця темрява, якого я По суті, темряви як такої нема. Це темрява, що таке темрява? Це відсутність світла. Відсутність світла. Якщо не будуєш, це виходить руйнування. Якщо не збираєш, це виходить розсіюєш. Розумієте, як це важливо, щоб ми сьогодні зрозуміли, чи ми утішаємо, чи ми є утіхою один для одного, чи ми є збудовою один для одного. До Євреїв 3.12 написано, стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступило від Бога живого, але кожного дня заохочуйте один одного. Коли зветься сьогодні? Сьогодні зветься, давайте заохочувати один одного, молитися один за одного, як написано. Тому я бажаю вам і собі, нехай ця новозавітна сьогодні фраза один одного воскрес на моєму розумі. Хто я є для ближнього свого? Хто ми є один одному? Тому що ми є взаємозалежні. І зараз перед нами молитва покаже нам ще раз і ще раз, наскільки ми залежні один від одного і навіть молитв наших. Написано, любіть один одного братньою любов'ю. Випереджуйте один одного пошаною. Думайте між собою однаково. Думайте один за одного. Шануйте один одного. Любіть один одного. А взагалі 15-й вірш 12-го розділу до римлян говорить,
Тіштеся з тими, хто тішиться, і плаче з тими, хто плаче. Можливо, і ще й після цієї молитви в нас буде ще одна плачевна молитва. Розумієте, давайте один за одного сьогодні плакати. Давайте один за одного думати сьогодні. От давайте сьогодні любити один одного, випереджувати пошаною один до одного. Давайте одними устами славити нашого Господа і приймати один одного, приймати з любов'ю так, як прийняв одного дня, одного часу наш Господь Ісус. Тому оце ще раз прошу во ім'я Ісуса Христа один одного. Боже Слово нам наказує, хто ми повинні бути один для одного, яким чином ми маємо служити один одному, жити один для одного, поважати вище когось за себе, служити ближнім своїм. І пам'ятати, що Боже Слово нам це наказує робити, а накази Господь хоче, щоб ми його виконували.